Пане президенте, пане голово, пане секретар РНБО, шановні члени Ради реформ, президент у своїй стратегії 2020 чітко визначив ті пріоритети і ті цілі, які Україна повинна досягнути. Чи реально досягнути цих цілей? Так, реально. Але для того, щоб ми в стратегічній перспективі стали успішною країною і подали заявку на членство до Європейського Союзу і отримали це членство, треба пройти період доволі серйозних і складних змін. Ті тактичні і стратегічні кроки, які необхідно провести в Україні, викладені в президентській програмі і викладені в програмі діяльності уряду, яка була затверджена парламентською коаліцією. І абсолютно правильно президент зазначив про необхідність проведення реформ і змін в країні, і хотів би додати ще одну важливу реформу, яка також повинна пройти. Це реформа ідеології політичного класу в країні. Обрали новий парламент, нова коаліція, новий коаліційний уряд. Це означає, що повинно бути все по-новому. Тобто, Сусіч, по-новому жити. Браво. І коли ми кажемо про реальні зміни в країні, то це означає, що для того, щоб завтра наступило позитивне, то сьогодні треба зробити не зовсім популярні речі. Сьогодні треба взяти на себе відповідальність. І сказати наступне, ми можемо витрачати тільки те, що ми заробляємо. Ну, вже все. Вже за останні 4 роки перебрали зовнішніх боргів 40 мільярдів доларів. За 20 років менше взяли, ніж за 4 роки правління попереднього режиму. А нам сьогодні це обслуговувати. У нас внаслідок військової агресії неймовірні втрати. Втрати в першу чергу в економіці. Але втрати людські взагалі нічим не повернеш. І тому в такі моменти нація повинна єднатися, президент, уряд і парламентська коаліція повинні брати на себе відповідальність і пояснювати, і доводити, що це єдино правильний шлях, який ми йдемо. Ми до парламенту внесли низку складних законів, які хтось каже про те, що це начебто закони потрібні МВФ. Да МВФ взагалі нічого не потрібно. Ці закони потрібні Україні, як і, власне кажучи, програма з МВФ, Світовим банком і іншими міжнародними кредиторами. І в присутності президента України я просив би, щоб вся парламентська коаліція знайшла в собі мужність зробити те, що обіцяли під час парламентських виборів. У нас коаліційний уряд, у нас спільна політична відповідальність перед країною. Президент взяв на себе відповідальність. Прем'єр-міністр і коаліційний уряд готові продовжувати цей курс і відповідати за кожну дію. І ми переконані, що парламент також продемонструє нову якість політичного класу в країні. Не еліти, раніше була еліта. Зараз повинен бути політичний клас, який працює на народ України. Що стосується кроків, то, звичайно, нам до кінця поточного року, пане президент, необхідно, щоб парламент прийняв в першу чергу закони, які є основою для бюджетного законодавства. Новий податковий кодекс, новий закон про єдиний соціальний внесок, нове митне регулювання, новий бюджетний кодекс, нове трансфертне ціноутворення по великим компаніям і обов'язково це пакет оптимізації соціальних витрат. Держава не може собі дозволяти витрачати такі обсяги на соціалку. Той, хто не може, тому повинна допомогти держава, малозабезпечений. А той, хто може, тому держава повинна створити умови, він повинен навчитися, використовуючи всі ці умови, заробити собі і через сплату податків допомогти нужденному і малозабезпеченому, і допомогти країні в цей складний період часу. Щоб не займати час, пане президенте і шановні учасники, у нас є конкретні кроки, які необхідно робити. Вони не ідеальні. Важко уявити будь-який ідеальний рецепт, який хтось може придумати, навіть якщо ми наймемо всіх нобелівських лауреатів в світі, який би дав одноходову комбінацію, де раз і на другий день ми б пробудилися в абсолютно іншій країні. Це складний процес, і тут ми звертаємось тільки до досвіду наших західних партнерів, найближчих наших і союзників, і друзів, наприклад, Польщі. Бальцерович разом з тодішнім польським урядом провели надскладні зміни. Він не зовсім популярний всередині країни, але Польща популярна всередині Європейського Союзу. Тому ми готові до такого підходу. Жодна посада і жодна політична
позиція не вартує нічого, якщо це порівнювати з долею країни і з майбутньою України. Ми готові до самих радикальних змін. І сподіваємось, що новий парламент і нова коаліція також готова до цього. Дякую за увагу.